Пока вызвал на базар. Так. Все. Все там. Так выбрался. Теорема F. Чому F? Бо мені повинно буде на неї ще якось посилатись в майбутньому. Нехай буде теорема F. А нехай вас А та Б це дві скінченні множини. Якщо у вас існує певне ін'єктивне відображення з А на Б, то що можна сказати про потужності цих? Додатково. А якщо подумати? Можна ще раз запитати? Ін'єктивність. Да, у вас кожному елементу з А співставляється один елемент з А. Рівля. Менше равно. А, менше равно. Так, але в Б можуть бути елементи, які ми не використали. Якщо у вас існує відображення з А на Б, яке є сюр'єкцією, то що ми можемо сказати? Це означає, що кожен елемент з Б має певний прообраз. І ці прообрази різні для кожних елементів Б, тому що це функціональне відношення. Тобто може один прообраз. Да. Ну, відповідно, в А повинно бути більше елементів, ніж в Б. Не менше. Ну і нарешті. Якщо у вас існує фієнція, то що можна сказати? Вони однакові. Тому що вони одночасно і менше, і більше. Ну, фактично, ми цю теорему вже давали. Поки формулювали, вже й давали. Так. Тобто тут за властивості ін'єкції різним елементам з А відповідають різні елементи з Б. І якщо це відображення, то всі елементи будуть використані, а в Б не всі. Просто захистіння. Може буде теорема тверди знак. Теорема я. Якщо ви будете читати мистецтво програмування до них, то він взагалі всі теореми позначає літерами. Теорема А, теорема М, теорема Л. І потім так в наступному томі А за теоремою А з голови 4. Так. Ми цією теоремою, взагалі кажучи, вже користувалися. Коли? Коли доводили теорему про булеан. Пам'ятаєте, в нас була одна множина, це множина всіх тих множин, а інша множина – множина бітових векторів. І ми будували взаємно однозначне співставлення між ними. Ну ось, тому і потужності цих множин виявилися однакові. Тому що було взаємно однозначне співставлення. І ось це все дуже добре, коли у вас множини А та Б скінченні. А що робити із нескінченними множинами? Там поняття ж модуля не таке. Для початку треба визначитись із тим, що таке нескінченна множина. Ну, ми ж математики, так? Починаємо розговор. Розмову. Розмову, так. Із дефініції. А так ось. Ми беремо ось це твердження і беремо його як визначення. Тобто множини А та Б називаються еквівалентними або рівнопотужними. Так.
Це вже нова підтема, точно пішла. Якщо існує об'єктивне відображення стану Б, якими саме нескінченними. Наступного разу ми з вами виявимо, що нескінченність була різною. Є нескінченність, нескінченність, нескінченність. Ось. Відповідно, якщо знову дивитись на теорему F, так? Якщо у вас потужність А буде строго меншою за потужність Б, чи буде там існувати об'єкція? Ні, не буде. Ну, бо у вас там не виконується умова суб'єктивності. Ось. І ось французький математик Дедекінт, про якого ви також могли чути вже в математичному аналізі. Чули? Дедекінтові перерізи. Визначення межини ірраціональних чисел як ліміт. Ні, ми ще не вийшли. Добре, ще буде. Отже, ми кажемо, що множина є нескінченною, якщо вона еквівалентна певній власній підмножині. Так. Давайте замотаємо. Ми еквівалентність множин позначаємо традиційно. Тому множина є нескінченною, якщо А. Це підмножина, що не співпадає з самою множиною. У вас А нескінченна. Тоді дійдіть сюди, коли існує як Б, що Б є строго підмноженою А, і вони еквівалентні. Ну, відповідно, скінченні множини – це множини, які не еквівалентні жодній власній підмножині. Можна я цього не буду писати? А ви запишіть. Скінченна множина – це множина, яка не еквівалентна жодній власній підмножині. А я вам вже казав, та, що камера, вона... Усі ваші тяга такі в контакті дуже добре ловить, напряже з Wi-Fi. Повторіть про скінченну множину. Скінченна множина? О, добре. Це множина, що не еквівалентна жодній власній підмножині. Как обозначается эквивалентность? А, вот это. Что? Не эквивалентность, но закреслю. У вас повинно было виникнути питання, яке ви мені не задали. Знайшли? Це погано, повинно виникнути. Та вам казав, що ось, це відношення еквівалентності, взагалі кажучи. Чому його так бац і тільдою по знаших еквівалентності назвав? Ну давайте. Давайте покажемо, що ось введене таким чином відношення на множинах є відношенням еквівалентності. Чи є воно рефлексивне?
що арківалентна сама собі. Чому? Ну, ви повинні показати, що існує таке об'єктивне відображення з А в А. Ну, яке це відображення? F от X дорівнює X, тотожня. Ну, воно об'єктивне, звісно. Тому кожна множина еквівалентна сама собі. Чому це відношення симетричне? Так, прокидайтесь. Якщо у вас А еквівалентно Б, то у вас є бієкція з А на Б. Що буде оберненим відношенням з Б в А? Бієкція за теоремою про об'єктивне відображення. Тому якщо у вас існує бієкція з А в Б, то у вас певно існує бієкція з Б в А. Тому властиві симетричності виконуються. Так? Транзитивність. Нормально. Якщо у вас існує об'єктивне відображення з А в Б, існує об'єктивне відображення з Б в С, то берете ви спочатку застосовуєте ось це об'єктивне відображення, а потім ось це. Що ви одержуєте? Композицію об'єктивних відображень, яка за теоремою про об'єктивне відображення, є об'єктивним відображенням. Тобто, послідовне застосування цих двох бієкцій дає вам бієкцію. Тому існує бієкція з А в С. Не? Не. Отже, у вас введене таким чином відношення. Є відношення еквівалентності. І тому, як кожне відношення еквівалентності, яке себе поважає, воно структурує вашу множину множин на певні класи еквівалентності. У кого ще істерика почалася? Тобто у вас є множини, що ми вважаємо еквівалентними, так? Ну, вони всі пов'язані певними об'єктивними відображеннями. А є множини, які не пов'язані. І вони тоді не перетинаються взагалі. Це чого? Так ось. Число. Ми називаємо клас еквівалентності за ось цим відношенням, до якого належить дана множина. Тут у вас повинен бути праведний гнів. Як так? Потужність – це кількість елементів. Ну так. Коли у вас кінченна множина, то ми цю потужність зображаємо монотурельним числом, яке співпадає з кількістю елементів. Якщо у вас не є скінченна множина, то бачите, вона еквівалентна власній підмножині. Ви не можете задати певну кількість елементів, тому що їх може бути більше і менше водночас. Так? Ось для нескінченних множин там вже треба вводити певні інші позначення. Ну, вони звуться трансфінітними числами. Ні, вибух мозку у вас буде усередину. Коли ми побачимо, до чого це все приводить. А зараз ще так. А. Так ось. А. Для скінченних
лічильник множин ми потужності позначаємо натуральними числами. Тобто це клас еквівалентності, певний перелік множин однакової потужності ми позначаємо натуральним числом. Це число співпадає з кількістю елементів в цих множинах. Для нескінченних існують спеціальні позначення, які звуться трансфінітними числами. А зараз буде урок каліграфії. Погодите. Что это вы решили? Это буква Алла. Алла? А я думал, что это женщина. Нет, это первая буква иудейского алфавита. Можно, что тут какие-то нацистские познаки? Все, я понял, почему они иногда. Все литеры выникла наша литера А. Ну, похоже. Так, в нашій літері А і в цій літері однакове П. Це фінікійська літера А, перегорнута голова бика. Так ось. Ну, я імболюю, ну, не дуже правильно, але, здається, зрозуміло. Я забув. А мене ж треба і так називати? Так. Ну, так, щоб я розумів, що то є алеф, так? Ну, зокрема, в нас є алеф 0, алеф 1, алеф 2. Велика має бути чи маленька? Велика. Ну, розміром загалом. Якщо ви до алефа домалюєте 0, це буде алеф 0. А якщо одиничку, то буде алеф 1. А якщо двічку, то буде алеф 2. Ось. Тобто певну кількість трансфінітних чисел можна, ну, позначається вона, власне, алефом. Чому певна кількість? Ну, тому що ніхто не сказав, що їх можна перелічити. Але можна впорядкувати. Теорема Цермела ніхто не відміняв. У вас є множина класів еквівалентностей. Їх можна впорядкувати певним чином. Ось. Як саме? Ну, це також усередно буде. А поки що... Поки що у вас, як у правовірних математиків, повинно виникнути питання. А чи нескінченні множини взагалі існують? Очевидно, так? Але це треба доводити. Доводити згідно визначення, яке ми дали. Бо може стати, що те, що ми вважаємо об'єктом, і те, що ми визначаємо як об'єкт, то не співпадає. Так ось, твердження. Множина натуральних чисел є нескінченною. Методика. Так, ми це зараз будемо доводити. Ні, ми доказували це до вас. З вами, от так. З ким це? Знову гамма лиційна. Ну, добре. Але все одно це зафіксуємо. Бо я можу з вас спитати на екзамені лише те, що я розповідав вам на лекціях. Так, так. Ну, тут посилатись на гамма лиційну я не можу. Ні, може, але тільки на комісії зробити. Отже. А, ну тоді ви знаєте до мене? Ні. Значить, що значить, що множина є нескінченна? Що існує певна власна підмножина, яка є еквівалентна вихідній множині. Так? Значить, розглянемо множину парних чисел. Стандартне позначення, це всі числа 2n, де n є натуральним. І доведемо, що множина натуральних чисел еквівалентна множині парних чисел.
Ну, яка взагалі кажучи, ну точно є власною підмножиною натуральною числа. Так? Ну так. Це очевидно? Ні. Зараз розглянемо функціональне відношення, що має ось такий аналітичний вигляд. Ну і відповідно це буде відношення з натуральних чисел у парні числа. По-перше, це відображення. Тому що для кожного натурального числа, числа може його помножити на 2 і одержати певне парне число. Так? По-друге, це ін'єктивне відображення, тому що якщо n1 не дорівнює n2, то f від n1 дорівнює 2n1, і це не буде дорівнювати 2n2, тобто f від n2. То це відображення є ін'єкцією. Чи є у нас ін'єкції? Ну, для кожного парного числа ви можете поділити його на 2 і одержати прообраз. Так, ось. Для кожного числа 2n існує число n. Дальше. Ну, майже очевидно, його навіть писати предикатами це ось. Ось. Тобто ми давали приклад власної підмножини. І відношення між множиною та її власною підмножиною, яке є біективним. Це неодноразово всілякій літературі обігрувалося. У гостиниці нескінченна кількість номерів і всі заселені. Приїжджає новий гість. Так, куди його заселити? Ну так, тоді... коридор. Людину з кімнати 1 переселити у кімнату 2, з кімнати 2 у кімнату 3, з кімнати 3. І всі будуть жити десь, і кімната номер 1 буде вільною. І тоді заселяємо нового. Ось. Або в коридорі. Це для кабачного вчора. Так. Ну. Таким чином, в нас вже є приклад нескінченної множини. Ну, дуже добре. Так ось, потужність множини натуральних чисел. Ми її позначаємо символом off. А в мене запитання, а чому alef 0, а не просто alef? Тому що у множині цих алефів це буде самий маленький алеф. Наймаленший. Там ніжка алеф з двома палочками, так? Ні, ще раз. Так, потім так, потім так, ну і тут щось. А ні, в інтернеті показано, що там вони дві, тако загнули. Пишіть так, як в інтернеті, що я можу сказати. Якби ви вивчав іврит, ну я б, мабуть, правильно малював ці алеф, але я так за картинками його вважаю. Ну, літеру алеф взяли, це ж перець Кантора, тому що у кабалістів алеф це було позначення щось такого трансцендентного. Така непізнана нами сутність, яка ось якось на нас впливає. Ну, тут найменша з такої сутності, ну це буде алеф знову. Буде ще більше алеф. Так. Так ось. Якщо у вас певна множина еквівалентна множині натуральних чисел, то що можна з нею зробити? Можна побудувати певне відображення так, з натуральних чисел на елементи вашої множини. А що, ну, фактично ми кожному елементу множини привласнюємо певний номер з множини натуральних чисел. Ну, це називається перелічення елементів множини. А такі множини, відповідно, називаються злічення. Отже, злічена множина. Це множина, яка еквівалентна множині натуральних чисел.
це визначення. Визначення не треба доводити. Треба їх перевіряти на відсутність протиріч. Ось. Ну, відповідно, якщо межима не еквівалентна межині натуральних чисел, то вона буде незвичайна. Знов-таки, я все анонсую лекцію в середу, бо це найкраща лекція, яку я взагалі читаю в цьому курсі. Там ми покажемо, що все, що ми взагалі можемо обчислити, це все звичайно. А кількість незвичайних об'єктів, вона значно більша. Ось. Так, я щось забув. Так, ну відповідно, я можу казати, що звичайна множина — це просто множина потужності алеф нуль. Тому що алеф нуль не несе в собі інформацію про кількість елементів, бо є нескінченна. Але вона несе в собі кількість інформації, що множина натуральних чисел має таку саму потужність, тобто вони належать одному класу еквівалентності, тобто між ними існує відмінність. А вам запитання? А коли ви нам скажете, чому нас в школі обманювали? Наступної пари. Ні, сьогодні, але наступної пари. Хто малював? Всі підписали. Зараз ми доведемо, що в певному сенсі нескінченність множини натуральних чисел — це найменша нескінченність, яка взагалі існує. Якось теорема. Довільна підмножина множини натуральних чисел буде або скінченною, або злічною. А як довільна позначається квантом? Ніяк? В математиці ось ця конструкція, або скінченна, або злічена, називається не більш ніж злічена. Так? Чому воно так називається? Тому що потужність цієї множини буде не більша за алеф нуль. Тобто це буде або натуральне число, або алеф нуль. Якщо ми розглядаємо підмножину і вона скінченна, то все добре. Проблема лише у нескінченних підмножинах. Тобто нехай у вас B — це підмножина натуральних чисел, і вона є нескінченною. Зараз я побудую біоективне відображення з множини B на множину натуральних чисел. Власне, я задам алгоритм перелічення елементів множини B. В чому тут може бути складність розуміння? Тому що це біоективне відображення, ну ви звикли, да? Ми функції задаємо або табличками, або аналітичними формулами, або ще якось. Так? Тут я його задам у вигляді алгоритму обчислення.
Тобто у вас не буде явної форми, у вас не буде аналітичного запису, але у вас буде алгоритм, як обчислити значення цього відображення в довільній точці. І це також працює. Це також закон. Отже, в мене на натуральних числах визначен природній порядок строго менша. І я можу множину B, як під множину множини натуральних чисел, теж вишикувати за ось цим порядком. Ось тут буде один елемент, другий елемент, третій елемент, четвертий елемент, п'ятий елемент. Ну добре. Я йду по цьому ланцюгу, ну це буде діаграма Хасса, власне. Йду і перший елемент, другий елемент, третій елемент, четвертий елемент, п'ятий елемент. Тобто я співставляю номери згідно положення елементів множини B у діаграмі Хасса. Запис цим відношенням. Чому це працює? Ну, по-перше, для кожного натурального числа я можу знайти відповідний елемент множини B. Так? Це лінійний порядок, там не буде жодних розголошень, там буде мінімальний елемент, тому що n буде цілком впорядкованою множиною за цим відношенням. Ось. І я за скінченну кількість кроків, а саме за n кроків, знайду той елемент множини B, який має номер n. Зі мене все діє. Тобто це буде елемент B1, ось це буде елемент B2, елемент B3, B4. Тобто для кожного i я за i кроків знаходжу елемент B з номером відповідний. Якщо я дам два різні індекси і та й, ну, за діаграмою Хасса це будуть два різні елементи B і та B. Тому що між ними буде різна кількість елементів. Між мінімальним по ним. Ні? Ні. Добре. А чому для кожного елементу B буде існувати номер? Ну, тому що виконується ось таке співвідношення завжди. То у вас B – це підмножина натуральних чисел. І ви, якщо берете, ну, 1, 2, 3, 15. Це діаграма Хасса. А, нічого, що є горизонтально, Так? Так, а потім у вас тут, скажімо, B1 це буде ось цей елемент, B2 це ось цей елемент. Трійка не входить у множину B, четвірка входить, то це буде B3. А, я воно написав. Так. Ну, і це кількість кроків, які я повинен пройти, ну, за діаграмою Хасса для B, щоб дійти до елементу BI, так? А в множині натуральних чисел поміж цими елементами може бути ще інші натуральні числа, які не входять у множину B. Тому на цьому відрізку я повинен зробити кроків не менше. Ось. І тому B3, що дорівнює 4, буде більше за свій власний номер за трійку, так? Тому для кожного елементу B маленького, змножити B велике, я за скінченну кількість кроків знайду цей номер. Тому що цей номер має значення не більше, ніж значення цього елементу. Ось. Тобто алгоритм обчислення, він для кожної конкретної точки, для кожного індексу і для кожного елементу B, за скінченну кількість кроків знайде або номер, або елемент з таким номером. Ну, це важливо, що саме за скінченну кількість кроків. Тобто це не буде алгоритм, який працює на скінченну кількість кроків. Ми завжди обчислимо. Ми можемо довго чекати, але обчислимо завжди. Ось. І ось, власне, таке відображення, оце і буде об'єктивне відображення з множини натуральних чисел на множину B. Саме про власнення номерів для елементів цієї множини. Ми трохи сумбурно це розповідаю. Чи є у вас питання? Немає.
Вам все зрозуміло? А такого ми також не казали. Ну ще раз, ну просто на пальцях подобно. Вас є множина B, це натуральні числа. Не всі. Вказано натуральні числа, може би їх у порядку зростання поставити. І перше число, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. Номери розставили. Для кожного числа можемо знайти номер. О, знайшли. Для кожного номеру можемо знайти число. О, знайшли. Все. То це саме таким методом побудови відображень ми ще будемо користуватись декілька разів. То мені важливо, щоб ви його зрозуміли. Та відповідно, кожна підмножина натуральних чисел може бути перелічена, тобто вона є звичайною, тобто її потужність буде алфавітом. Або якесь кінченне натуральне число, якщо воно скінчене. Так. Чи все вам зрозуміло? Все. Так, що ще? Ну, дивовижна річ, але дякую за увагу, зустрінемось наступної пари. Ні, 112, ну там 12.